кожного року Білгород-Дністровський район показує високі результати врожайності ранніх зернових та зернобобових. Станом на кінець липня 2018-го місцеві аграрії зібрали 220 тисяч тонн цих культур. Середня врожайність у нас склала в цьому році 47,7 центнерів. По Одеській області ми ввійшли у трійку найкращих, лише нас випередив Саратський район, а ми обійшли Тарутинський. Тому ми зайняли свою нішу, друге місце. Як відзначив голова РДА, саме від сумлінної праці робітників сільського господарства району залежить, чи будуть українці забезпечені хлібом. Я дякую нашим агропідприємствам, тому що саме від них залежить і якість, і кількість, і врожаї нашого рідного району. Це від їх агротехніки, від їх розуміння, що потрібно робити все вчасно, від їхньої забезпеченості відповідною технологією і сільськогосподарською технікою. Мені дуже приємно, що наші фермери приділяють цьому дуже велику увагу, значну увагу, коли постійно оновлюється парк сільськогосподарських машин, коли використовуються найновітніші технології. Також Сергій Ільченко розповів про підприємства Білгород-Дністровського району, які займають перші позиції по намолоту зерна та врожайності. Окрема подяка по врожайності хочеться висловити керівництву таких сільськогосподарських і фермерських господарств, як «Колос» – селянське фермерське господарство, державне підприємство «Андріївське», товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївське», «Прогрес» 2015 і агрофірма «Шабалат». Це наші лідери по врожайності, ми обов'язково їх відзначимо відповідними грамотами. Також голова РДА подякував місцевим аграріям за віддану працю та висловив свої побажання щодо майбутніх надбань району. Я лише хочу нашим аграріям, нашим фермерам подякувати за роботу. Нехай їм Бог допомагає, нехай оберігає їх врожаї, їх родини, щастя їм, здоров'я, ну і високих і сталих врожаїв. І завжди, щоб Білгород-Дністровський район був не тільки в трійці, але й зайняв своє відповідне почесне перше місце в Одеській області. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.